В Мелітопольському районі на території Семенівської сільської ради буде створено плодово-ягідний розплідник в рамках впровадження проєкту «Підтримка індивідуальних ягідних господарств у сільській місцевості», який втілюватиметься громадською організацією «Комітет майбутнього. Солідарність і відповідальність» за підтримки німецької федеральної компанії ГІС. Цього тижня представники району разом із ініціаторами проєкту та німецькими партнерами обговорили особливості та переваги майбутньої справи. На території району подібна задумка у співпраці з Німеччиною реалізовується вперше. Мы действительно рассматриваем это как пилотный проект для своей организации. Мы надеемся, конечно же, на успешную реализацию данного проекта. И тот опыт, те знания, которые мы получим при реализации данного проекта, мы планируем эти знания, этот опыт действительно применить и развить в других областях, в других проектах. Метою проєкту є навчання мешканців сільської місцевості основам сільськогосподарського бізнесу. В першу чергу він направлений на внутрішньо переміщених осіб. Проєкт передбачає співпрацю індивідуальних господарств в межах кооперації і не тільки вирощування, а й реалізацію плодово-ягідної продукції. Голова громадської організації «Комітет майбутнього. Солідарність і відповідальність» Олексій Фокарді розповів, що на реалізацію проєкту необхідно близько 50 тисяч євро. З них 25 тисяч євро надають німецькі партнери. Та селяни, які забажають долучитися до вирощування ягід, жодних коштів не отримають. Ні, гроші вони не отримають, вони отримують обучення і вони отримують посадочний матеріал. Они получат сопровождение, как это выращивать. Они получат, потому что у нас там несколько площадок, одна площадка будет непосредственно рядышком с этим маточником, где будут наделы для тех, ну в частности, в первую очередь, переселенцев, у которых нет земельных наделов, чтобы они могли пользоваться этой землей. Там они еще и орошение получат, ну как бы технологически такие необходимые вещи. Дальше также они получат помощь непосредственно, условно говоря, обучение и участие в этой вот кооперации для того, чтобы мы совместно могли все-таки получить наилучший результат и прийти к реализации, к монетизации. Ініціатори та партнери задуму наголошують, що проєкт запроваджено для тих громадян, які дійсно прагнуть займатися сільськогосподарським бізнесом, але не мають необхідних ресурсів. Там, где есть вот такие риски, которых вы сказали, как-то кто-то украл, кто-то, извините, пропил, не посадил, или продал, вынес на рынок на следующее утро. Там. Это, естественно, будет достаточно жестко фиксироваться и жестко поэтому будет нестись ответственность. Это не бесплатная тут раздача сыра. Это касается тех людей, кто действительно для себя хочет изменить каким-то образом и ищет поддержки. А в этот проект, конечно же, вот я думаю, что как раз вот эти вот тренинги, которые это обучение, которое будет проводиться, да, понятно, что оно будет направлено также и на то, чтобы объяснить людям, показать, как в первую очередь выращивать эти ягодные культуры, но с другой стороны будут учитываться и такие важные аспекты, как действительно ведение предпринимательской деятельности. Я думаю, что это поможет, даст людям информацию, поможет им объяснить и понять, как действительно этим заниматься, как можно минимизировать эти риски, которые могут у них возникнуть. И, конечно же, это все будет производиться с учетом именно особенностей того, что это бизнес в сельскохозяйственной местности, то есть будут учитываться все эти моменты насчет урожая. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул висловив готовність всіляко підтримувати впровадження цього проєкту. По-перше, це створення нових робочих місць. І цей проєкт, який планується реалізувати на базі кооперації, яка насправді дуже важлива. І я вважаю, що вона надає нового економічного імпульсу саме для розвитку сільських територій. Другим дуже важливим аспектом – це залучення внутрішньо переміщених осіб, це нові можливості для внутрішньо переміщених осіб, а таких офіційно зареєстрованих на сьогодні в Мелітопольському районі 741 особа, з них 51 особа офіційно зареєстрована на території Семенівської сільської ради.
Організатори проєкту сподіваються, що така підтримка підприємництва на селі дозволить створити нові робочі місця та стане поштовхом для виникнення малих підприємств, які б співпрацювали між собою.